Тьох Іванко, тьох Андрійко і Цвірінько. Все волот не стайко. Було це навесні. Солов'їха тьох Маруся сиділа у гнізді на яєчках. Коли це прилетів її чоловік, соловейко тьох Василь, і стурбовано сказав: «Ти, будь ласка, не хвилюйся, але в наших сусідів горобейченків біда. Мабуть, напав на них якийсь хижацюра. Зникли вони. Одне тільки яєчко у гнізді на призволяще лишилося. Ох-тьох-тьох, ох-тьох-тьох», – забідкалась солов'їха. «Ну що ж, давайте яєчко сюди, я його теж висиджу». Так у родині соловейченків, крім рідних синів, тьох Іванка і тьох Андрійка, з'явився синочок-приймак – Цвірінько. Підросли хлопці, почали вчитися говорити. Хлоп'ята солов'ята солов'їною мовою витьохкують, а Цвірінько по-горобиному чеше. Сміються солов'ята, кипкують: «Ех ти, Цвірінькало нещасне, ано скажи тьох?» «Цвійох!» «Ха-ха-тьох! Ха-ха-тьох!» заливається солов'ята. «Наша мова, диви, яка гарна, співуча, а твоя цвірка-говірка якась!» Почула це мати солов'їха, та як гримне на хлоп'ят солов'ят: «Ох ви, безсовісні, він же ваш братик!» «Та й щоб ви знали, ми солов'ї, теж із роду горобиних. Горобцеподібних, розумієте?» «Горобиних?» – роз'явив дзьобчика тьох Іванко. «Тю!» «Горобцеподібних?» – роз'явив дзьобика тьох Андрійко. «Тю!» «От вам і тю! Хто іншу мову зневажає, то і свою не поважає. Кожна мова причудова, бо для когось вона – рідна мова».